писанки в експозиції музею у весняні дні – це вже традиція. Попереду головне православне свято – Великдень. Але цього разу традиційних писанок, вощанок мене виставці не побачили. У вітринах красувались витвори різьбярів, які в якості матеріалу обрали шкарлупу яєць. І тут для фантазії широкий простір. Курячі, гусячі, страусині і перепелині, прикрашені різьбою та малюнками. Михайло Карабутов, молодий майстер, працює в техніці різьблення лише кілька років. Підштовхнули до цього ювеліри. На сьогодні представив понад 80 робіт. Частина з них – так звані дряпанки. Цю техніку спробував із цікавості. Я в інтернеті поискав цю інформацію, десь фотографії подивився, попробував. Воно теж мене затягнуло. Я зараз займаюся, у мене багато робіт. Я даже усложняю, я распиливаю яйцо напополам, его окрашиваю и вот внутри выдряпываю какой-то сюжет. До речі, про ювелірів. Поєднав шкарлупу страусиного яйця з металом інший майстер – Володимир Туровський. Тут я це применил. Вон, это декоративная посуда. Ну, пока я ще не видел в інтернеті, що хтось делал. Тим более я применил здесь метал, ну, і гравіровка. Володимир Туровський надає перевагу страусиним яйцям. Вони більш довговічні та й для творчості простору більше. Інший досвідчений майстер – відома писанкарка Тетяна Улянкіна. Свого часу вона надала друге життя писанці в Миколаївській області. Але час не стоїть на місці. Майстриня удосконалюється. І ось писанки в новій техніці. Ці травлені писанки, вони теж, основа в них традиційна, тобто все рівно взірець, орнамент наноситься воском, тому що тут є різьблені писанки, там різьбярство, а тут все ж таки повністю весь орнамент наноситься воском і потім просто витравлюється, тобто робиться різноплановий такий хід, і ну, воно знімаєш потім воск і просто за рахунок тому, що одна глибша площина, одна вища, і ми бачимо цей орнамент. Традиція розпису яйця – одна з найдавніших і виникла задовго до того, як з'явилась християнська релігія. Кожна робота, представлена на виставці, є унікальною. Повторити таке важко. Ви бачите, яка вона різнопланова. Да? Це виставка «Мережений світ писанки», і ця символіка, ця краса, вона відображається не тільки в писанках, і ця виставка, ця писанка не стільки традиційна, скільки авторська. Дійсно, ці роботи зроблені тепло і з душою. Я хочу, звісно, поблагодарити всіх майстерів. Вот. І окреме велике спасибо тим батькам, які сьогодні прививають любов не до комп'ютерів, хоча це треба, а от такому світлому іскусству. Майстри отримали від співробітників музею подарунки. До Великодня краєзнавчий музей отримав подарунок писанку від Тетяни Ульянкіної. Виставку урочисто відкрито. Відвідати її може будь-хто, а також брати участь у традиційних тематичних майстер-класах. Олена Міщенка, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.